Білий нетканий ізоляційний повст, вироблений нашою компанією, широко використовується в меблях для дому, дивані, сумках, взутті, одязі, матрацах, наметах тощо. Його ізоляційні властивості та стійкість до ударів роблять його ідеальним ізолятором для комфорту та тепла. Від 300 грамів до 3000 г грамів білого бавовняного повсті, білого вовняного повсті широко використовується у виробництві різноманітних ізоляційних повстяних виробів, таких як повсть для устілок, вовняна повст для матраців, бавовняна повст для наметів, ізоляційна повсть для труб, ізоляційна ковдра, ковдра для теплиць, ковдра для дверних штор тощо. Ширина виробу може бути виготовлена від 0,5 до 5 метрів відповідно до вимог замовника. Довжина може бути індивідуальна для вас від рулону від 10 метрів до 5-10 метрів. Вага в грамах на квадратний метр коливається від 10 грамів до 200 грамів і до 3000 грамів. Потовщений матрацний вовняний повсть можна виробляти від 2000 до 3000 грамів на квадратний метр. Це ідеальний морозостійкий продукт у холодній зоні. Усі види нетканих матеріалів від 10 грамів до 60 г. 80 грамів можна використовувати для всіх видів підкладок для одягу, прокладок, сірих тканин, підкладкових тканин тощо. Різні типи нетканих матеріалів вагою від 10 грамів до 80 грамів широко використовуються в медичній та санітарній промисловості, масках та фільтрації. Ми можемо виготовити геотекстиль, будівельні тканини та вироби з бавовняної повсті в різних кольорах за бажанням замовника. Ваше повне задоволення є нашою метою. Незалежно від того, де ви знаходитесь у світі, якщо вам потрібні наші продукти, ми зробимо все можливе, щоб служити вам, і готові встановити з вами довгострокові відносини співпраці. Чекаємо на ваш дзвінок, лист, консультацію електронною поштою. Дякую. З нетерпінням чекаємо на співпрацю з нами від будівельних підприємств і виробників матраців, устілок і наметів з усього світу. Наші вироби з бавовняної повсті, саме те, що вам потрібно. Компанія щиро запрошує глобальних партнерів виступати в якості агента з продажу продукції у вашій країні, щоб обговорити конкретні способи… способисті.